В Україні 9 тисяч мостів в аварійному стані. Мукачівський не виняток. З року в рік ремонти, якщо й проводять, то неякісно. І навесні ситуація стабільно аварійна. Кількість ям, їхня глибина та ширина просто вражають. Виїзд на смугу зустрічного руху, зупинка посеред дороги, небезпечні маневри. Це звичний день автомобілістів, що перетинають Бергівський міст. Півкілометра пекла для транспортних засобів. І так з року в рік. Прошлий рік ремонтували, десь рік пройшло всього. Значить, я присутствував, коли ці ямкові ремонти робили, і сказав їм, що треба робити качественно, значить, всю ямку вичистити і залити бітумом качественно. Вони сказали, що нам немає часу на то діло все. І зробили так, як говориться, щоб лише отмазатися, що ми зробили. Важлива транспортна артерія міста. Тут щодня їздять сотні авто, вантажівок та автобусів. Багато місцевих нарікають, що автошлях псується через тонаж великогабаритних транспортних засобів. Однак якщо, як належить, відремонтувати дорожнє полотно, надія є і в якості прикладу наводять Паланківський міст, який 2 роки тому відреставрували, і по сьогодні він у доброму стані. За утримання дорожнього покриття мосту відповідає служба автомобільних доріг у Закарпатській області, адже ця частина дороги на балансі цієї структури. Однак підпорядкування мало цікавить водіїв. Люди вимагають якісних доріг. Нікому нічого не треба, а треба б ремонтувати. Видите, як машини лупкують? Все мало того. Тормозний шланг. Видите? О! Я пішком ходжу, і в мене машина є, а пішком ходжу, тому що боюся другим людям навредити самому собі. Щодо інших переправ у місті, то наступний об'єкт, що заслуговує на увагу, міст, що веде на ринок Гід. Тут питання не лише до дорожнього покриття, а й до підпірних стінок. Визначити аварійність ми не в змозі. Тут свої заключення мають давати експерти. Проте неозброєним оком видно, що ремонт їм не завадить. Тим паче, що щодня тут ходять чимало людей, які не звертають увагу на небезпеку зверху. Капітально відремонтувати міст можна, але для цього треба кошти, які цьогоріч, зі слів депутатів, з місцевого бюджету на нього не виділили. Натомість побудують вулицю Шептицького. Це та, що веде до супермаркету «Сільверленд». Для нас найдивнішою є дорога Шептицького, капітальний ремонт, на яку передбачено більше 10 мільйонів. Я вважаю, що краще би ці гроші пішли, наприклад, на реконструкцію цього мосту, на капітальний ремонт. Головне, щоб мости в Мукачеві не втомилися на зразок Шулявського в Києві, бо наслідки можуть бути плачевними.